Проєкт «Біжи Житомиром» об'єднав понад 20 учасників. Особливість цього ранку в тому, що спортсмени не просто пробіжать 10 кілометрів лісом, а намалюють мапу України на своїх трекерах. Вітя, Олег, прошу, як перерізаєте стрічку, як? Тримай. Тримай. Хоч тримай, що зробиш. Олег, увага, небезпечно. Ви кожному одріжте просто. Ура! Наш трек, який ми будемо сьогодні бігти, вимальовує кордони України. Дистанція 10 кілометрів, це стежка, яку ми проклали крізь хащі, крізь колючки. От. Дуже цікаво було це робити, майже десь 2-3 місяці ми робили цю трасу. Така ідея прийшла вже давно, ми коли почали бігати з навігаційними приладами, то коли пробіжиш якусь дистанцію, то дивишся, яким маршрутом пробігаєш, потім о, цікава картинка виходить. І ми почали там так бігати, щоб щось таке цікаве намалювати. Там малювали звірів, пташок. На день тут дуже точно це все повторено, тому що ми спеціально по GPS-треку кілька разів проходили, бо в лісі сигнал трошки неточний, він відхиляється. Ми по кілька разів проходили по одному і тому самому місці, щоб прокласти точно. Під час прокладання шляху було дуже багато перешкод, розповідає Юрій. Тому і 42 кілометрів марафону його скоротили до 10, але це не завадило намалювати карту України. Багато перешкод було на цьому шляху. Почав малювати, спочатку думав 42 кілометри зробити марафон, потім 21, накладав на карту трек, і завжди були якісь перешкоди, чи то річка, чи то завод, чи то поля, по яким не будеш топтати врожай. От. І одного разу я об'єднав всі свої треки, які бігав по лісу, подивився, о, цікава картина, дуже багато стежок, треба тут щось намалювати. Почали малювати, ось, але не так багато стежок в лісі, довелося прокладати свої. І там і ручійки були, і деякі такі перешкоди, і дерева повалені були, але нам допоміг лісник Зарічанського лісництва. Карта України по-житомирськи буде позначена населеними пунктами, які захищав Віктор Юрченко. Оскільки я ще учасник бойових дій, я тут підготував такі от карточки. Ось там, де ми будемо пробігати, я буду вішати ці таблички з населеними пунктами, де я приймав участь в захисті нашої держави. Побачила на Фейсбуці публікацію Юрія Мілованова і думаю, чому ж також не приєднатися, хоча і вчора було тренування, але всім дружньо зустрітися от в Житомирі і пробігти карту України, коли ще це не в одному місці не було. Блін, це круто і це дійсно, що ось так люди придумали, і от ми прийшли приєднатися, і всі дружненько-гненько прибіжимося.